стан людини, коли вона весь час думає про те, що має померти. Як собі пояснити, що це маячня, не гризи себе і свою нервову систему цим страхом? То є різні психологічні техніки, які нам допомагають працювати зі самим страхом смерті. Та ми зараз говоримо виключно про чоловіків, які хочуть іти, але бояться. Вона боїться не то, що сама загинути, а боїться, що вона принесе клопоту і принесе якусь важкість, якийсь тягар своїй родині. Володь, ну держава не турбується. Коли вони залишилися без двох ніг, як їм себе в житті потім адаптовувати, ну це незрозуміло. Тобто як допомогти хлопцям мобілізуватися психологічно?